Час новин у марафоні. Про все найголовніше з фронту і тилу від журналістів «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Об'явився на роботі, щоправда, тільки онлайн. Оголошений у міжнародний розшук нардеп-утікач Артем Дмитрук сьогодні долучався до засідання парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності. Про це повідомила очільниця громадської ініціативи «Голка» Ірина Федорів. Вона вже відправила запит, щоб дізнатись, у яких голосуваннях утікач брав участь. Нагадаю, Дмитрук незаконно виїхав з України наприкінці серпня після обвинувачень у побитті військового в Києві та нападу на співробітника правоохоронного органу в Одесі. Суд заочно обрав йому запобіжний захід тримання під вартою, і зараз українські правоохоронці працюють над його екстрадицією додому. Після участі Дмитрука в сьогоднішньому засіданні комітету на сайті парламенту оприлюднили проект постанови про відкликання депутата-втікача з посади члена правоохоронного комітету Верховної Ради. Те саме пропонують зробити і членом парламентського комітету з питань антикорупційної політики Андрієм Одарченком, який у вересні втік до Румунії. Посилити оборонні позиції України впродовж осінніх місяців та інвестувати в українське виробництво дронів і РЕБів – ключові запити наступного засідання Рамштайму, озвучив у відеозверненні президент Володимир Зеленський. 25-та зустріч контактної групи з питань оборони України відбудеться вже цієї суботи. Вона буде першою на рівні лідерів. Зеленський каже, Київ спробує переконати партнерів, що найкращим заспокійливим для Росії, яке підштовхне агресорку до миру, стануть достатні постачання для фронту та далекобійність. Цей тиждень, каже президент, буде насиченим перемовинами з партнерами. І ось про що він з ними говоритиме. Ми представимо всім, хто може посилити Україну, план нашої перемоги кожній країні, яка справді може допомогти наблизити мир. І, звичайно, зрозумівши всі позиції партнерів, всі реальні можливості для України, посиливши наш план, ми зробимо публічну нашу стратегію подальшої дії. Важливо, що перспектива загалом має бути зрозумілою для кожного в нашій країні. Ми пропонуємо нашим партнерам визначитись, як вони бачать завершення цієї війни, місце України саме в глобальній архітектурі безпеки, а також зі спільними кроками, які можуть поставити цю війну на курс до завершення. Наш наступний репортаж із Хорватії, яка теж свого часу пережила важку війну, втратила людей, була достатньо поруйнована і рахувала своїх біженців по всьому світу. Країна вирішила ще й фінансово простимулювати повернення хорватів додому, обіцяючи 25 тисяч євро, однак не допомогло. І це вже привід замислитися уряду українському, який теж планує повертати своїх громадян за кордону, але поки робить це непереконливо. Неофіційно Україну через війну покинуло до 10 мільйонів людей. Зрозуміло, багато хто не повернеться, зачепиться, знайде роботу, нових друзів, створить родину. Однак це не значить, що Україна не має комунікувати з тими, хто хоче додому, але не наважується. Нещодавно з'явилася інформація про плани створення Міністерства повернення. Але поки його немає. Діалог з нашими співвітчизниками слід налагоджувати вже сьогодні, бо вони потрібні країні. Спочатку їх можна, наприклад, спонукати переїхати в регіони безпечніші, такі як Закарпаття чи Прикарпаття, пообіцявши пільги на житло і роботу. Чи реально це та які механізми можуть допомогти в наступному спеціальному репортажі? Я приїхала з сином через місяць, коли почалася війна. З Аллою Мороз зустрічаємося у приватній школі Загреба. Вона тут асистент-вихователя. Переїхала з Києва, роботу знайшла без проблем і вже потрохи адаптувалася. Хорвати у всьому допомагають. Загалом країна прийняла понад 28 тисяч українців. Дуже багато хорватів надавали допомогу і житлом, і з речами, і харчами. Вони говорять про війну також, що ми знаємо, як це, але ми якби тільки розраховували на свої сили. Хорвати розуміють, що таке втікати від бойових дій, бо у 90-х самі пережили війну. Наше місто постійно бомбардували, але я жив у тій частині, де було спокійніше. Ми спускалися ночами в сховища. На щастя, ніхто з моїх родичів не загинув. Коли почалася війна в Хорватії, Горану було 16. Його родина жила за 20 кілометрів від лінії фронту і вирішила нікуди не їхати. Та по всій країні переселенців було багато. Більшість тих, хто переїхав на нові локації, там і залишилися.
Це стосується і тих, хто взагалі виїхав за кордон. Держава запропонувала біженцям фінансове заохочення – 25 тисяч євро, але це не стимулювало повернення. Ситуація в Хорватії відрізняється від української, пояснює балканістка Катерина Шимкевич. Бо зовнішні біженці там – це переважно серби, які жили на хорватській території, тобто представники ворожої сторони у конфлікті. Держава ж закликала їх до повернення, бо так вимагала міжнародна спільнота. Як вони їх намагалися повертати? Звісно, були заохочення. Були будинки, навіть їм намагалися виплатити якусь фінансову допомогу. Але це було от на рівні держави. Вийшов, місцева влада не хотіла повертати сербів. На думку Катерини, для України більш релевантний досвід Боснії, де влада закликала додому своє населення, яке втекло від війни. Але теж безуспішно, бо не створила для цього умов. Немає роботи, немає житла, виплати йдуть тільки з міжнародних фондів. Навіть після війни у Боснії та Хорватії продовжився відтік населення. Люди покидають вже мирну державу в пошуках кращого життя. І це вже інформація для роздумів українській владі, як мотивувати повернутися тих, хто покинув країну під час війни, і зробити так, щоб не поїхали з неї потім. Місяць тому президент заявив про плани створити Міністерство повернення. Поки це лише наміри. Натомість уряд 30 вересня ухвалив стратегію демографічного розвитку до 2040 року. Одна із цілей – заохотити біженців приїхати додому. Їх зараз за кордоном понад 5 мільйонів. За даними Центру економічної стратегії, станом на січень цього року планували перебратися в Україну понад 52% опитаних. Не мали наміру – понад 7%. 15,8% скоріше не планували, майже чверть не змогли відповісти. Їхні сумніви стосуються непевної безпекової ситуації, рівня доступу до базових послуг та відсутності роботи і засобів до існування. Тобто, створюючи план повернення, слід розуміти, що важливо не лише збудувати будівлі. Потрібна інфраструктура, робочі місця та безпека. Визначити ті громади, куди відносно можна повертатися, і працювати як з цими громадами, але також визначати потребу в тих потребу в людях, так? Тобто, які потрібні люди, які фахівці, інформувати людей про можливості роботи. Одна з таких громад – Ужгород. Наразі у місті зареєстровані понад 27 тисяч переселенців. Готові прийняти ще, щоб побудувати соціальне житло для них, потрібна допомога держави, каже мер. А от роботи у місті вистачить. У нас понад 100 підприємств перелоковано тільки в місті Ужгород. Робочі місця у нас ми об'являємо через наші засоби масової інформації і інші державні органи, які мають дотичні до цього. Звичайно, ми даємо таку інформацію, де саме по яких професіях потрібні робочі місця. Алла, яка живе у Хорватії, поки їхати в Україну не планує. На запитання, що б спонукало, каже, безпека і можливість влаштуватися на свою попередню роботу у школі. Ольга Читайло та Світлана Ковбиця, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Україна не буде продовжувати транзитні угоди з Росією після її закінчення. Про це в Ужгороді під час спільного брифінгу з очільником словацького уряду Робертом Фіцо повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Україна вкотре наголошує, що не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російську газову молекулу, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів, за які агресор фінансує війну. Ми закликаємо усі країни Європи до повної відмови від нафти і газу з Російської Федерації. За підсумками міжурядових консультацій на Закарпатті словацький прем'єр наголосив на підтримці України на шляху до Євросоюзу. Втім, до членства нашої держави у НАТО, додав Фіцо, ставлення у Словаччини прохолодне. Ми членство України в Європейському Союзі підтримуємо без будь-яких умов. Це членство буде корисним не лише для України, а й для нас, бо матимемо ще одного сусіда, країну-члена ЄС. Ви нам там теж потрібні. Ми маємо близькість мови та культури, повинні об'єднатися в ЄС, щоб створити противагу пропозиціям, які не завжди вигідні для всього Союзу. Ще одним підсумком міжурядових консультацій має стати створення Східноєвропейського енергетичного хабу. Він працюватиме над використанням газових сховищ, розбудовою інтерконектора Мукачево та співпрацею з атомній індустрією. Також на зустрічі сторони підписали декларацію, в якій зазначені ключові вектори взаємодії.
Норвегія планує збільшити підтримку України до 135 мільярдів норвезьких крон. Це приблизно 12 мільярдів 700 мільйонів доларів, а також продовжити цю програму на 3 роки. Про це повідомляють на сайті уряду країни. Там зазначають, що рішення зумовлене постійною потребою України у військовій і гуманітарній допомозі для протистояння російській агресії. А здатність захищати себе важлива як для українського народу, так і для безпеки Європи. Вже до кінця цього року Норвегія виділить 27 мільярдів крон, із яких більша частина піде на військову підтримку. Пропозицію уряду має схвалити парламент. Шукали легкого заробітку, а потрапили на заграти. В Білій церкві на Київщині правоохоронці затримали 2 чоловіків за підпал автівки військового. У поліції повідомили, росіяни вийшли на 42-річного чоловіка через один із телеграм-каналів. Обіцяли щедро заплатити. Зловмисник підібрав машину, але сам палити не став, не намовив спільника. Той автівку спалив, а щоб мати доказ, ще й зафільмував злочин на телефон. Але жоден з чоловіків винагороди так і не одержав, обох затримали. За умисне знищення майна їм загрожує до 10 років тюрми. Другий міжнародний медіа-арт-фестиваль UA Art Media Fest відбувся у столиці. На найбільших екранах Європи, які розташовані на фасаді багатофункціонального комплексу «Гулівер», свої роботи презентували митці з України та ще 10 країн. Об'єднувала відеоарти з різних куточків світу спільна тема «Всесвіт у тобі». Побачити ефектне шоу пропонуємо вам зараз в ефірі марафону «Єдині новини». Видовищна арт-інсталяція у самому центрі столиці. На величезних екранах з'являються різноманітні анімації та 3D-графіка. Відкриває дійство відома усьому світу українська інсталяція «I'm fine». В оригіналі букви у словах зроблені з прострілених дорожніх знаків та інших речей, які були пошкоджені російською армією від початку повномасштабного вторгнення. Нині цей витвір у США, але автори презентували в Києві видозмінений проєкт. 28 молодих 3D-артистів візуалізували кожну літеру «I'm fine», вклали свій сенс, своє наповнення, свої думки про те, що для них сьогодні означає бути «I'm fine». І є одна літера, де дуже багато людей ніби застигли в бетоні, і в цьому бетоні фраза «Вріазов». От, власне, там дуже багато різних наповнень, тому кожну літеру можна дуже багато і довго часу розглядати. Анімаційна «I'm fine» стала позаконкурсною роботою на 2-му міжнародному фестивалі UA Art Media Fest. Цьогоріч свої проєкти презентують митці з України, Канади, Японії, Франції та США. На фасаді багатофункціонального комплексу «Гулівер» одна за одною з'являються більше 20 яскравих інсталяцій. Основним завданням для конкурсантів було створити відеоарт, який цілісно відображатиметься на 4 екранах і відповідатиме тематиці «Всесвіт у тобі». В минулому році на своє 10-річчя ми започаткували медіа-арт-фестиваль на найбільших екранах Європи. В цьому році він продовжився, це вже 2-й медіа-фестиваль, і в цьому році він набув значення більше міжнародного, тому що ми дійсно зібрали роботи митців з усього світу. У нас 10 країн зараз слідкують за нами. Для нас соціальна місія велика – це показати, наскільки Україна навіть в буремні часи може створювати якісні, круті арт-проекти. І ми такий а-ля Таймс-сквер в серці столиці. Астін Рей – один із учасників фестивалю. У своїх цифрових анімаціях митець оживляє фотографії та фрагменти власних скульптур з металу та бетону. Каже, на дійстві презентує свою абсолютно нову роботу, яку назвав «Спостереження». Для фестивального відеоарту художник написав і музичний супровід. Своєю роботою я хочу показати таку певну медитацію. От коли люди на неї дивляться, щоб це викликало таке почуття медитативне. Тобто спостереження за космосом, якби спокій, гармонія, як ці людські фігури плавно пересуваються. От. Оцінювало роботи учасників, професійне журі та найкращі експерти креативних індустрій з України та світу. Судді уважно переглядали кожну відеоінсталяцію на екранах і виставляли свої бали. Це є функціональний відтвір, тобто він має точно, бистро, ємко звертати на себе увагу, він має ємко відображати суть і він має залишити якийсь післясмак якийсь. Тобто от саме так я і дивився на це.
Взагалі, я багато бачу фешн-тем таких футуристичних і імпресіоністських робіт. Це цікаво. Цьогоріч перемогу отримали двоє українських митців. За перше місце – грошова винагорода у розмірі $3000, за друге – 1000. Також журі не змогло залишити без уваги ще одну особливу роботу. Для неї створили спеціальну номінацію «Інноваційний підхід». Моя робота була про всесвіт, саме мій всесвіт. В ньому були, як креатив народжується в мені. Тобто були різні футуристичні творіння, які наче з моєї голови вилазять. Тобто я їх шукав. Креатив завжди з вами, він у вас народжується. Коли ви залишаєтесь на самоті, це ваш всесвіт. Тобто всесвіт завжди з вами. Унікальну роботу Зендера та інші, які були представлені на UA Art Media Fest, українці ще зможуть побачити на екранах Гулліверу. Варто слідкувати за анонсами. Олена Ровенчук та Євген Зозуля, програма «Вікно СТБ», марафон «Єдині новини». Слідкуйте не лише за анонсами, а за новинами. Наступний випуск за 15 хвилин. Побачимось.